В цей час нашим воїнам потрібна допомога. Українці щосили намагаються допомагати, влаштовуючи різного виду благодійні збори. Тетяна Здебська вже не перший раз проводить благодійний майстер-клас та вилучені гроші віддає на ЗСУ. Взагалі, на початку війни ми почали проводити благодійні майстер-класи для діток, які переїхали до нас в місто з більш таких небезпечних точок. Я працюю ще в школі мистецтв номер 5, і саме директор тієї школи попросив взяти участь в тих майстер-класах. Так як в місті вже залишалось не дуже багато людей, і це був саме квітень місяць, тобто майже початок повномасштабного вторгнення, то перше, кого я знайшла, це свою ученицю Ірину, і ми разом з нею їздили по запрошенню в певні центри нашого міста. Згодом Тетяна дійшла до висновку, що потрібно фінансово долучатися та допомагати військовим. Так і почала влаштовувати благодійні майстер-класи. І ми почали допомагати майстер-класами. Тобто оголошуємо, що це буде благодійне заняття, дітки приходять, оплачують його, а всі кошти ми безпосередньо надсилаємо або волонтерам, яких знаємо в місті, або на офіційні фонди нашої країни. Також Тетяна додає, що разом з дітьми влаштовувала майстер-клас для збору на корм для тварин під час підриву Каховської ГЕС. Діти активно долучалися до нього. Ми збирали кошти на корм тваринам, і ми всі знаємо, що в нашому місті в центрі був такий величезний пункт збору. Тоді нам вдалося купити просто гігантські мішки цього корму, і тема малювання тварин дуже так зачепила дітей, і вони дуже активно долучилися. Сьогоднішній майстер-клас на тему ветинанка. Як розповідає Тетяна, це народне декоративне вжиткове мистецтво, що втілює у собі багатовікові традиції української культури. Нещодавно ось був День Соборності України, і ми вирішили сьогоднішнє заняття присвятити йому. Теж доволі багато діток зібралося, адже всі хочуть спробувати щось нове. Це мистецтво зараз відроджується, тому що ми звертаємося до витоків, до нашої культури, і хочемо сьогодні провести таку красу і теж допомогти Збройним силам України. Головна мета Тетяни – це залучати та заохочувати людей до зборів, так як самі важко виділяти таку суму коштів. Коли ти щось робиш і долучаєш до цього людей, вони гуртуються, і це зробити значно легше. Тобто мета – це об'єднувати людей і самим об'єднуватись, і так ми можемо допомогти більше. І хочу зауважити, що і 10, 20, 50 гривень – це чудовий донат будь-куди, кому ви довіряєте і кому можете. На сьогоднішньому майстер-класі вдалося зібрати 1200 гривень, які відправили на фонд підтримки ЗСУ. В майбутньому пані Тетяна буде продовжувати робити майстер-класи задля перемоги.